є Міністерство юстиції. Це ми констатуємо той факт. І один структурний підрозділ – це і Центральний західний міжнародний. Їх всього є 6 в Україні. І в межах дислокації цього підрозділу 15 установ в 3 областей – Хмельницька, Чернівецька та Вінницька. Я буквально вчора приїхав теж з установи максимальної рівня безпеки 158. Це ідентична колонія тільки на Хмельниччині. Ми про нього теж чули. Да. Ми і керівництво установ, і керівництво Міністерства юстиції вживаємо максимальний заходи для того, щоб коли приїжджають чи громадські організації, чи представники уповноваженого, чи представники КПТ, щоб був максимальний доступ. Ну, в межах поки що цього міжнародного управління, я не думаю, що були якісь зауваження. Якщо не було, я сам практично це зреагую і розберемося на місці тими владними уповноваженнями, які мені надані. Тому що стереотип тюрми – це по-цигарні. Б'ють, вбивають, там, калічать, заставляють. І переламати цей стереотип дуже-дуже важко. Практично нереально. Ще один стереотип – це люди, які працюють в установі, кати. Теж дуже важко переламати. Тому що психологічний аспект людини полягає в тому, що вона працює з тою категорією людей, які скоїли дуже важкі і навіть вкрай важкі злочини. А в 39-й установі це ще й особи, яким смертну кару замінено на довічне позбавлення волі. То, що там збільшується смертність, це природно. Тому що на даний час для гуманізації кримінального законодавства позбавлення волі зменшується. А особи, які заслужили довічне позбавлення волі, це з 90-х лихих років знаходяться. І процес терміну йде. І хочемо ми то, чи не хочемо, життя бере своє. І люди все рівно будуть в кожному свій час. Що стосується медичного забезпечення, на даний час знову йде реформування. Тому як вам це знати про те, що усі медичні працівники попереджені про скорочення. Буквально через місяць-два вони будуть скорочені. Весь медичний персонал виводиться з підпорядкування керівників установ. Це буде окрема структурна установа в Міністерстві юстиції. Керівництво, яке і буде базуватися також там, і буде безпосередньо здійснювати контроль медичною службою як єдиного центрального органу. Всі медичні керівники будуть призначені в Міністерстві юстиції, начальник установи на них не буде мати жодного впливу. І всі питання щодо забезпечення, розміщення і тому подібне будуть вирішуватися безпосередньо з одного структурного підрозділу. Тобто медицина – це окремий підрозділ, який потрібно реформувати, реорганізувати, щоб вони працювали належним чином. Да, дуже багато я тут бачив деяких прорахунків і недоліків нашої діяльності. Ну, скажімо так, я цю установу відвідував тричі вже, відколи в цій посаді. А враховуючи, що це міжнародне управління всього лише рік, то я там часто буваю. Да. Моя безпосередня відповідальність як посадової особи – це виробництво і комунальне побутове забезпечення. Ну, мені імпонує, що ви відмітили позитивну сторону, тому що я прикладав немало зусиль протягом цього року, що там було покращення. Що стосується медицини, ну, значить, це наше недопрацювання, ми приділимо трошки уваги, але вже після того, залежить від того, як закінчиться реформування і які будуть поставлені нові задачі безпосередньо вищим органам виконавчої влади. Да. Ну а технічні питання, які були визначені, я думаю, ми на наступному тижні зібрали виїзд комісійно, додатково відпрацюємо все. З урахування того всього, що сьогодні побачив, від того, що мені вже доповіли, будуть відповідні заходи реагування. Де є об'єктивні обставини, що ми зрозуміли це, де суб'єктивні. Також з іншим розумінням, тому що якщо людина працює на посаді на роботі, вона виконує ті обов'язки, які їй поставлені, не зважаючи на тисячі час. Я дякую за увагу, якщо буде ці питання, хто відповісти. Дякую. Дякую. Да, зараз ми всі переживаємо такі часи карколомні, ідуть зміни дуже суттєві, але ви зрозумієте, тому, до речі, ви, може, звернули увагу, що останнім часом не тільки через війну, а ще у зв'язку з тими нашими змінами до України
таке увага прикута наших комітетів, комітету проти тортур європейського та підкомітету ООН. Візити стали частіше, якщо раніше це було раз в 5 років, то тепер щорічно, а то і двічі на рік. Тому і відвідують вони всі наші установи, це не наше ноу-хау. Тому ми маємо бути готові, і ви маєте бути готові, тому що якщо взяти міжнародні зобов'язання України, то ніяке реформування, ніяке фінансування не може бути поясненням чи якоюсь причиною того, що права людини не дотримуються. Справа в тому, що дуже зрозуміло, якщо це є фінансова складова, і зовсім не зрозуміло, коли це є ставлення людей і невиконання, просто невиконання своїх обов'язків персоналу.